Снимаю уже. Слава Украине. Да ты. Він беріг свою форму, він, це його все, це такий він погиб, це його брюки, це світерок у нього багато, я нічого не трогаю, я потім роздам, от, це все його, це його спальня, це він любив, він бер, ось він. Він же не думав помирати, він же хотів жити, він хотів служити, він любив цю форму, він хотів бути нарядним, красивим, як подобається українському солдату. У нас було близько 15 осіб. 30 грудня ми мали висунутися на завдання по підтримці одного з підрозділів. Фактично вже з перших хвилин встряли в доволі потужний напружений бій, який тривав фактично до кінця цього дня. Олександр був по посаді снайпером, але ну, в тому бою він був з автоматом. Він дуже прицільно стріляв, тому якби посада, ну, в своїй посаді він повністю відповідав. Він захоплювався з дитинства спортом, він ходив на плавання, він ходив на боротьбу. Він ріс таким мужнім мальчишкою, себе в обіду ніколи не давав. 29-го, в 11:40 він мені дзвонить. «Мамочка, як діла? Як твоє драгоценне здоров'я?» Він завжди волнувався. «Мамочка, ти тільки живі, мама». Мама і мама, він страшно боявся маму. І нічого, і голос був такий бодрий, і нічого наче б не передвіщало, що він на другий день погибне. Тактика російських військових нам відомо. Вони не беруть хитрістю, вони не беруть якимись своїми навичками, вони беруть просто хвилями. Іде перша, друга, третя. Десь на третій хвилі фактично цей фланг, який тримав Олександр зі групою, в яку він входив, фактично були продавлені. Ми втратили з ними зв'язок. Хлопці сказали, що загинув і залишився на полі бою. Всі вернулися, сина нема. Та це ж жах був. Я криком кричала. Ну чому ви не забрали його? Ну як це він лежить отам на полі бою? Ви відступили і цю територію забрали вже росіяни. Ото з тих пір обірвалося життя. Наприкінці січня ми дізналися, що одна із громадських волонтерських організацій має співпрацю з ворожою стороною в частині обміну 200-х. Ми почули, що приблизно 50 тіл було доставлено до міста Києва на опізнання. Я хотіла знайти і хоч похоронити. Я вже знала, що це горе, що сина нема. Але я дуже хотіла, щоб була могила, щоб було куди ходити, щоб було з ним розмовляти. Олександра ми ховали 14 лютого в місті Ніжині, в храмі всіх святих. Олександр був енергетиком до війни і дуже високого рівня. Йому подобався колектив, хлопці, з яким він служив. Він настільки все організовував, щоб було комфортно. Навіть буквально там в зруйнованих будівлях чи там в чистому полі він все одно міг вирішити якісь питання енергозабезпечення, і ні в кого не було світла. В нас був Олександр Мацієвський, і світло в нас було завжди і всюди. Ось ця благородна, заслужена зірка. Він любив армію, він захоплювався героями України і взагалі захоплювався от такими мужніми хлопцями. І приклад брав, і він так мужньо поступив. Переможемо. Ми переможемо. Справедливість і правда повинна восторжествувати.